Координатор виставки Максим Мартин розповідає, всі предмети, представлені на експозиції, використовувалися юдеями як у побуті, так і в синагогах. Раритети цікаві тим, що вони містять дарчі надписи та клейма, за якими можна встановити час і місце створення пам'яток, імена майстрів, перших власників, приналежність до тих чи інших синагог тощо. Походження цих речей в основному Західна Україна, де вони використовувалися. Якщо говорити про місце, де їх виготовили, то ми говоримо про клейма на сріблі. Це Німеччина, це дуже багато австрійських, а власне віденських речей 19 століття. Ну і є Західна Україна 18 століття, тобто це річ без клейма, але за стилем це Галичина, Поділля. Речі, що представлені на виставці, були реставровані впродовж останніх 6 років. Друге життя раритетам подарував майстер Олександр Павлюк. Зізнається, робота була надзвичайно складною. Тут одна та корона срібна робилася майже 2 роки. Від початку до кінця. Так що це дуже кропітка, дуже така робота, що складна. Тут є пару речей таких дійсно проблематичних, які були. От, з ними було дуже приємно працювати, бо знаєте, чим складніша робота, тим цікавіше працювати. Виставка, на якій представлено юдейське срібло, називається «До і після». Таку назву брали не випадково, адже окрім самих експонатів, на ній можна побачити світлини, де зображене срібло ще до того, як з ними почали працювати реставратори. Тепер огляньте реліквії можна у музеї історії релігії.